Міністерство оборони Італії планує придбати два додаткові багатоцільові фрегати проєкту ФРАМ з метою посилення свого флоту. Ця інформація міститься в урядовому документі з оборонних закупівель. Замовлення нових фрегатів є частиною стратегії посилення надводного флоту, і воно стало можливим завдяки продажу двох подібних кораблів Єгипту у 2020 році. Нові фрегати будуть побудовані у конфігурації, що передбачає їх багатоцільове використання, зокрема для протиповітряної та протичовнової боротьби завдяки новій силовій установці. Фінансування для 11 та 12 фрегатів буде забезпечено оборонними коштами на 2024-2025 роки, а будівництво кораблів розпочнеться у 2025 та 2026 роках. Замовлення нових фрегатів також пов'язане із заміною двох есмінців типу Дурент Ділапений та двох фрегатів проти човнової боротьби типу Местрале, які прийшли на озброєння італійського флоту у 1993 та 1983 роках відповідно. Італійські фрегати типу Бергаміни, розроблені компанією Фенкан на базі проєкту ФРАМ для військово-морських сил Італії, відрізняються від своїх французьких аналогів. Італійська версія використовує інше радіоелектронне обладнання, зокрема, багатофункціональну радіолокаційну станцію Леонардо Кроунес Гранд Нейвел з активною фазованою антенною решіткою. Завдяки високому розташуванню радарного полотна італійська версія має покращені можливості виявлення низьколітаючих цілей на великих відстанях, а також розширений радіогоризонт. Також італійські фрегати отримали нове озброєння, зокрема. Протикорабельні ракети Утамат, розроблені італійською компанією Оутумеларе та Метре. На даний момент у складі військово-морських сил Італії є вісім фрегатів проекту ФРАМ, які разом з есмінцями типу Орайзант складають основу сучасного надводного флоту країни.